Традиційно на День міста Бориспіль відбувся парад наречених. У день тисячолітнього ювілею містян вітали подружжя гучними оплесками та щирими усмішками. Першими поздоровили сім'ї, які прожили пліч-о-пліч не одне десятиліття у любові та злагоді. Я зичу вам здоров'я. Ви сьогодні є прикладом для молодого покоління. Ідіть і далі разом по життю, надихайте наших молодят, наших діток, онуків на славні діла, щоб наше місто Бориспіль з кожним днем ставало ще кращим і кращим. Зі святом вас! З ювілеєм! Міський голова Анатолій Федорчук на честь відзначення ювілею вручив родинам подарунки. На День міста поєднали свої долі три пари. Молодята, сповнені приємного хвилювання та радості, планів та мрій ступили разом на вишитий рушник. Під облески містян вони пообіцяли йти разом по життю, підтримувати та берегти один одного. Стверджується взаємний вияв волі громадян. Єлькіна Бориса Васильовича та Ламаш Олени Олегівни, Зотова Олександра Сергійовича та Бурлачук Марини Васильівни, Будякова Олександра Олексійовича та Косинську Наталію Володимирівну на спільне подружнє життя. Міський голова привітав молодят, зауваживши, що відтепер вони є найріднішими один одному. Кохайте один одного, допомагайте один одному. Але пам'ятайте про високу відповідальність один перед одним. Я бажаю вам мирного самого головного неба, щоб у вас народжувалися дітки, щоб вони допомагали потім вас, прославляли вас і були вашою гордістю. І стали гордістю нашої громади і нашої України. В добрий і щасливий путь! Анатолій Федорчук вручив молодим сім'ям подарунки. Вітав подружжя, грою на бандурі Тарас Яницький. А жителів та гостей міста пригостили весільним короваєм. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, Володимир Косинський. Новини, телеканал Бориспіль.